оголошують конкурс на посаду режисера, а потім не зараховують голоси. Про свою участь у конкурсі в театрі «Корифеїв» розповів режисер-переселенець з Маріуполя Анатолій Левченко, написавши допис у соцмережах. От я подався в театрі «Корифеїв» вже, мабуть, 2 роки немає штатного ані головного, ані іншого режисера. Ну, як би то, я порахував, що в мене 90 вистав, в мене освіта відповідна, досвід і таке інше. Не пішов. Ну і був здивований, що перша мені комісія сказала, що, мабуть, на вашу посаду конкурс буде враховуватися таким, що не відбувся. Я запитав, чому? А тому, що у вас немає претендентів. Коли я сказав, що, вибачте, по-перше, цей закон нічого не определяє, що є претендент, є людина, розглядайте. Ви можете сказати, що вона не може бути на цій посаді, це інша справа. Співбесіду після відмови таки провели. Втім, голосів членів комісії було порівно, а голови комісії не було зовсім. Така процедура не може бути легітимною, стверджує чоловік. Наталія Долгополова, керівниця народного художнього колективу шоу-театр молодіжного клубу «Імідж», яка входила до складу цієї комісії, розповіла причину неврахованих голосів. Ми проголосували, у нас вийшло 2-2. Значить, там по положенню потрібно 2 рази голосувати. Знов підняли, значить, послужний список, бо дійсно людина дуже титулована. Все ми це вивчили, і його вистави, які він поставив. Але у кожного є свої мотиви. Тобто всі слухали, всі бачили, всі читали, але думки розділилися. Значить, стало 2-2. Знов звернулися до положення, як в такому разі бути. Значить, почитали, в такому разі вважається, що конкурс не відбувся. Тобто, ну, прийшли до висновку, що, ну, і зважаючи на те, що Микола Іванович пішов, не було у нас 5-го члена комісії, який би міг і поставити крапку в цьому голосуванні. Вирішили, що ми в такому плані залишаємо питання. Але людині будемо пропонувати, щоб знову він подавався на наступний конкурс. Не прийняли остаточне рішення щодо Анатолія Левченка через відсутність головного члена комісії Миколи Кравченка. Якби менше було людей, тобто ми б встигли в ту хронологію, яка була визначена організаторами. А так, ну, були ж кандидатури, по яким були дискусії. Микола Іванович уходив, я його спитала, говорю, ви залишите свій голос відносно Левченка? Він сказав, я не можу людини не послухати, голосувати. Я вам довіряю, я думаю, що ви все визначите чесно. Ну, ми чесно і визначили. Але у кожного своя думка. Сам чоловік закінчив театральний інститут імені Карпенка-Карого. Досвід у профдіяльності має близько 30 років. Ставити вистави його кличуть до багатьох українських театрів. Працював потім в Маріупольському драматичному театрі режисером, постановником, сценографом, завідувачем постановочної частини, головним режисером. А потім, на початку війни, я провів всі 3 місяці там з родиною. І потім в травні місяці мене запроторили заграти в Донецький слідчий ізолятор. Звідки мене випустили в травні місяці цього року, і потім вже в липні цього року я зміг виїхати з родиною звідти. У полоні він опинився через театральну роботу, громадську позицію та проукраїнські дописи у Фейсбуці. Від ворога йому загрожувало до 9 років ув'язнення. Ну, там було декілька публікацій, скажімо, одна – це карикатура ширилася інтернетом ще в 2015 році, пародія на вкладиш до жуйки «Лов Із», де зображена дівчинка з хлопчиком, який тримається за руки, дивиться на палаючий Кремль. І підпись «Кохання – це дивитися в одному напрямку». А в експертизі ФСБ це виглядало так. Таким чином Левченко закликав громадян України підпалити московський Кремль. Директор театру «Корифеїв» Сергій Корнієнко розповів нам, що конкурс було перенесено. Загалом вибір режисера повинен відбуватися за затвердженою системою за участю всіх членів комісії. В зв'язку з результатами конкурсу ми конкурс переносимо на 2-3 тижні, зараз визначаємося з часом. В інтернеті навколо цієї теми піднялось багато шуму. Податися знову на конкурс пан Левченко зможе, коли засідання комісії знову призначать. CBN слідкуватиме за перебігом подій.